Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до новин. Через сніг та мороз в Миколаєві відмінили заняття в школах. Сьогодні, 28 лютого, діти залишаться вдома. Таке розпорядження підписала виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова. 28 лютого не працюватимуть усі школи міста. Натомість коледжі та дитячі садочки працюватимуть в звичному режимі. Про це повідомила начальник управління освіти Миколаївської міськради Ганна Деркач. Для школярів буде організоване дистанційне навчання. У нас вже є досвід і онлайн-уроків, і в телефонному режимі, і в соцмережах. Діти можуть спілкуватися з вчителями, дізнаватися завдання, але не просто перелік там справ і завдань, а саме ми виставляємо і схеми, і опорні конспекти, і діаграми для того, щоб діти могли освоїти матеріали. Чи поновлять навчальний процес 1 березня, поки що невідомо. Як зазначено на сайті міськради, школи не працюватимуть до стабілізації погодних умов. Можливо, першого ми вже вийдемо на заняття, тобто відновимо освітній процес, а можливо, ще буде продовжено до стабілізації погодних умов. В той же час синоптики прогнозують, що негода триватиме до 2 березня. Наступні дві доби на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиться, сніговий накат. Посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі – мінус 10-15 градусів, вдень – 5-10 градусів морозу. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Жахлива історія сталася в середмісті Миколаєва. Правоохоронці, рятуючи безпорадну пенсіонерку, знайшли в квартирі муміфіковане тіло її матері. Померла, пролежала в занедбаній оселі досить тривалий час. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від мешканців одного з будинків по проспекту Центральному про те, що їх самотня 77-річна сусідка вже тиждень не виходить з квартири. Щоб потрапити до оселі та врятувати жінку, поліцейські викликали співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В одній із кімнат серед сміття на підлозі сиділа домовласниця. Пенсіонерка не могла підвестись. Оглянувши інші кімнати, правоохоронці побачили на ліжку муміфіковане тіло жінки. Як виявилося, матері постраждалої. Прибувши до квартири, виявлено громадянинку похилого віку, яка знаходилась в безпорадному стані. На місце події було викликано швидку медичну допомогу. Після цього, оглянувши квартиру, було виявлено тіло муміфікованої жінки. На місце події було викликано СОК Заводського ВП. Не знаю, вона десь в церкві сьогодні прислужувала. Помагала чи там підкармлювала все це. Знали, що у неї мать лежить, знали, що вона... У нее ни канализации подключали, все подключали, у нее ничего удобств никаких не было. Это я знаю. Детей у нее тоже, да, нет? Бабусю госпіталізували. Медики надають їй необхідну допомогу. Тіло її матері направлено на експертизу. Обставини смерті жінки з'ясовують правоохоронці. За даним фактом, вони відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Кошти на ліки для дітей за 7 днів. У Миколаєві завершилась благодійна акція «Тиждень добра 2018», приурочена до Всесвітнього дня онкохворої дитини. До заходу долучились як поодинокі містяни, так і колективи приватних підприємств. Учасників акції Ольга Бандура. Вона другий рік поспіль долучається до благодійного заходу. Жінка каже, хоч небайдужих містян і побільшало, та на все ні грошей, ні сил не вистачає. Мы не против помогать, мы не против, как горожане, там это информационно помогать, финансово помогать, но все-таки очень хочется, чтобы у нас включилось все-таки наше государство, в полном слове государство, вот в данной вещи. Наверное, тогда все было бы намного проще и не пришлось бы такие акции постоянно проводить. За тиждень містяни зібрали понад 40 тисяч гривень. Усі виручені кошти благодійники витратять на закупівлю найнеобхідніших медичних препаратів для онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Нам очень нужны всегда антибактериальные препараты. Дети после химиотерапии очень нуждаются в антибиотиках, противогрибковых препаратах. На фоне химиотерапии у них снижаются показатели крови, они уязвимы ко всем инфекциям, поэтому их жизнь часто зависит полностью от наличия необходимых препаратов у нас в отделении.
Організатори акції, члени благодійного фонду «Від серця до серця» зазначають, результатами тижня добра 2018 задоволені, волонтерам вдалось удвічі перевищити минулорічні збори. Наступного разу планують не збавляти оберти і допомогти ще більшій кількості дітей. С каждым беседуем, просим помощи всегда, стучимся во все двери, потому что на самом деле очень хочется спрогнозировать как-то свою деятельность, что в благотворительной деятельности не всегда возможно, и каждый оплаченный счет – это для нас чудо, радость. Вот, и я думаю, будут помогать, конечно, это же все-таки их город. Виктория Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось вже за півгодини. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.